Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події середи, 7 серпня. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні призупинять рух автомобільного та громадського транспорту у Хмельницькому на частині Старокостянтинівського шосе. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частину дороги перекриють сьогодні з 21 до 6 ранку 8 серпня. Рух обмежить у зв'язку із улаштуванням асфальтобетонного покриття від вулиці Водопровідної до вулиці Прибузької, включно з перехрестям. Рух автобусних маршрутів номер 19, 29, 29А, 49 та 49А змінені у напрямку руху до мікрорайону Озерна, вулицями Шевченка, Свободи, Зарічанська, Старокостянтинівське шосе та проспект Миру. Рух тролейбусних маршрутів номер 3, 5, 10 та 63 у цей час скасовані. За ніч повідомляє інспектор патрульної поліції області Людмила Чернилевська, на обох автошляхах, які обслуговує відомство та в обласному центрі, патрульні не виявили нетверезих за кермом, минулося без дорожньо-транспортних пригод. Порушень правил дорожнього руху поліція зафіксувала за ніч 77 випадків. На службу 102 в Хмельницькому надійшло 109 викликів. За словами інспектора патрульної поліції, в більшості містяни скаржилися на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. За ніч повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Семчишина. Народилося 8 дітей – 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 400 грамів, найменша – 2 кг 750 грамів. Міський пляж обласного центру відповідає санітарним нормам. Такі результати дослідження оприлюднені Хмельницьким міськрайонним відділом державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України. Про це повідомив завідувач відділу Олександр Рибак. За його словами, на дослідження відібрали зразки поверхневих вод лівого берегу Південного Бугу. Результати показали індекс лактозопозитивних кишкових паличок у воді в межах допустимих норм, а патогенні мікроорганізми, такі як сальмонела, не виявлені, що відповідає санітарним правилам за показниками епідемічної безпеки. Фестиваль «Епоха героїв» історичної реконструкції відбудеться в Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Про це повідомив його директор Олег Погорілець. За його словами, фест відроджує традиції фестивалю історичної реконструкції, яка була започаткована в 2003 році. Останній фестиваль був у 2015-му. В зв'язку з подіями в зоні ООС у заповіднику припинили проводити цей фестиваль. Наразі вирішили його відродити. Час показує, що потрібно згадувати тих героїв, які колись боронили незалежність України, тих лицарів, які стояли на кордонах, і сучасних лицарів, які теж і гинуть в АТО, і продовжують захищати незалежність України. Тому наш фестиваль так називається «Епоха героїв». Він розпочинається 10 серпня гарним відкриттям, історичним відкриттям, з представлені дійсно героїв, і які загинули на Майдані, наші реконструктори. Це і Максим Шумко та інші. Ну і будуть наші ті люди, які перебували в АТО, які зараз приїхали в відпустку з АТО, зрозуміло, це шановні наші відвідувачі. Співорганізатор та ведучий фестивалю Юрій Доценко каже, глядачі зможуть побачити на фесті героїв різних епох – від раннього середньовіччя і до сучасності. Фестиваль відбудеться 10-11 серпня. Учасники, ну, практично всі реконструкторські клуби України. Ядром будуть лицарські бої. З'їжджаються до нас найкращі лицарі зі всієї України і з недалекого зарубіжжя. Буде дуже насичена танцювальна програма, буде насичена музична програма впродовж усього дня. Буде просто неймовірне фаєр-шоу, подібного в стінах Межибіської фортеці ще не було. 12 команд з 3 областей України змагалися на відкритій першості Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи з пляжного волейболу. До участі запрошували дівчат до 14 років, повідомляє тренер відділення волейболу Дережнянської ДЮСШ Юзефа Слівінська. Перемогла в змаганнях пара з Тернопільської області Грицик-Голод. Друге місце посіли вихованки Дережнянської школи Щуцька-Біляк. Бронзовими призерками стали спортсменки «Голос» Ковалетичівського району Леси Коваль. Зі слів Юзефи Слівінської, на День незалежності України 24 серпня в Деражні проведуть товариські змагання з пляжного волейболу, в яких можуть брати участь чоловічі та жіночі, а також міксовані команди. На цьому наш випуск завершено. Далі в ефірі «ЮА Поділля» ранкова програма. Ми з вами зустрінемося о 13.30.